Санкції, і ще раз санкції проти агресора. Верховна Рада має виконувати свою частину роботи у цьому напрямку також. У довгі шухляди відклали ініціативи Народного фронту про впровадження візового режиму з Росією і законопроект про розширення санкцій. Тим часом Сбербанк визнає фейкові паспорти і документи ОРДЛО, а Антимонопольний комітет України надає право погодження російським агресорам отримати повний контроль над ще одним обленерго. Вдумайтесь, Антимонопольний комітет надає погодження компаніям, афілійованим з російськими олігархами-депутатами, які голосували за так зване приєднання Криму до Росії. Він дозволяє отримати повний контроль над Чернівці обленерго. Це вже повна ганьба. Ми вимагаємо нейтралізації впливу російського капіталу на критичні сектори економіки, в тому числі на енергетику і фінансовий ринок, і запровадження жорстких санкцій проти Сбербанку.